У столиці Індії сотні хворих сплять на тротуарах тижнями, щоб потрапити на прийом до лікарів. В останні роки у регіонах було збудовано багато медичних закладів, проте там не вистачає персоналу і обладнання. Уряд намагається подолати проблему, але знайти і утримати лікарів виявилось складно. Сотні хворих із віддалених районів Індії сплять на тротуарі прямо перед престижною лікарнею в столиці. Мітілеш приїхав зі східного штату Біхар, подолавши майже 1200 кілометрів. Він став одним із багатьох, хто готовий тижнями чекати, поки їх прийме лікар Всеіндійського інституту медичних наук у Нью-Делі. Його дідусь каже, що в рідному місті онукові не змогли поставити діагноз. Наш лікар виписав направлення, у якому йшлося, що лікування проводитиметься в Делі. Але тут нам не допомогли. Якщо потрібно, ми залишимося тут на тиждень чи два. Останні три дні живемо на вулиці, а інформації про лікування немає. Махендра Кумар – фермер із села, що в північному штаті Утар-Прадеш. Він привіз у Нью-Делі хвору на серце дружину, надіючись на медичну допомогу. Провів тут понад два тижні, але нічого так і не домігся. Ми приїхали сюди, бо нам сказали, що тут є хороші медичні заклади, але оглянути її немає кому. Навіть у відділенні невідкладної допомоги ніхто не допоміг. Ми сподівалися, що обстеження проведуть за 15 днів, але цього не сталося. Якщо не потрапимо на консультацію, то повернемося додому. За 9 років прем'єрства Нарендри Моді в Індії побудували багато нових лікарень. Але, як свідчить статистика, у них дуже не вистачає лікарів. Уряд каже, що намагається подолати проблему, але знайти і утримати персонал виявилося складно. Також у бідніших штатах у лікарнях бракує обладнання і персоналу. А це означає, що пацієнти дедалі частіше їдуть до столиці і навантажують місцеву систему охорони здоров'я. Вони мають переконати людей, що їм не варто їхати в Делі і що вони можуть лікуватися й у своєму штаті. Світовий банк позичив Індії мільярд доларів на поліпшення інфраструктури охорони здоров'я. Утім, у деяких штатах проблема лишається досить значною. Зараз співвідношення лікарів в Україні становить 0,7 на тисячу пацієнтів, тоді як ВООЗ рекомендує одного лікаря на тисячу пацієнтів.